Полудень за київським часом. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. І починаємо з сумної звістки. На сході загинули двоє військових. Обидва отримали смертельні поранення під час ворожих обстрілів біля селищ Зайцеве і Невельське на Донеччині. І ще четверо поранені. За добу російські окупанти відкривали вогонь 23 рази. Сили АТО змушені були відповідати. Найбільше ворожих атак на Донецькому напрямку. Зі сторони Ясинуватої та Яковлівки з мінометів калібру 120 та 82 міліметри, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї били по наших позиціях в районі Авдіївки. Близько 21-ї години злочинці з танків накривали опорні пункти у Красногорівці. Бандити двічі обстрілювали і житлові квартали Авдіївки. Внаслідок вибуху міни калібру 82 міліметри двоє цивільних отримали поранення. Під Авдіївкою російські найманці обстрілюють позиції українських військових вже навіть вдень. Армійцям дедалі частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь. Репортаж звідти від наших кореспондентів. І тяжелі може бути РПГ, СПГ, АГС. Тому дистанція обов'язкова. Тут передвигатися практично бігом. Прострілюватися всю нас. Посеред білого дня в розпал хлібного перемир'я. Як бойовики стріляють, переконуємося самі, щойно доходимо до передової. Наблюдали потім. В укриття. З таких пострілів бойовики почали стрілянину і позаминулої доби. Згодом наші піхотинці засікли ворожий безпілотник, з якого найманці коригували свій вогонь з мінометів. Почалось приблизно десь в півтретього. Дня 89 приходах 8 старих мін, 6 мін було 120-х і 3 танкових вистріли. Танк був в кінці, стріляв з закритих позицій. Танки російських найманців за териконами і шахтою Челюскінців. Це вже Донецьк, околиця Петровського району. А ось далі в місті вогневі позиції самохідних артустановок бойовиків. Це було настільки глибоко, це десь було 10-15, може бути, кілометрів у глибині Донецька. Вони виїжджають, тут є хороша позиція, дика балка. З неї можна як в Красногорівку доставати, так і сюди. Також десь в глибині Петровського району, там спрятатися десь в жилому масиві. Опять. Це ДШК. Крупнокаліберний пулемет 12,7. Ну, от це ж, де ми дивилися шахта, от завод. Справа заводу в них укріплений муравейник. От оттуда вони зараз і працювали. І знову постріли. Так бойовики припиняють найменші наші спроби відбити село Старомихайлівку. Вже вкотре стріляють звідти з мінометів. За даними військових, просто з ринку. А ось з околиць найманці жителів давно витіснили. Ні фонарей, ні якихось, щоб там свічені було. Там навіть рухання техніки, крім Сєпарська, ніяка техніка більше не рухається. Уже на зворотньому шляху боєць із позивним «Ведмідь» показує, чим стріляють по них бойовики і що буває, коли влучають кулі. Розривні ось ці патрони, от, дерев'я, бачите, як одним вистрілом срізає, як ножом. Поліна Спасенко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк з Донецької області. Сьогоднішнє засідання тристоронньої контактної групи у Мінську розпочнеться з обговорення заяв ватажка бойовиків Захарченка про Малоросію. Вони можуть негативно вплинути на перебіг переговорів, вважає представник України в контактній групі Євген Марчук. Каже, так, Росія намагається зірвати мінський процес і звинуватити в цьому Україну. Німеччина і Франція заяви ватажка бойовиків засудили, а в Держдепі США назвали безглуздими і не вартими навіть коментаря. Військові Сполучених Штатів готові надати летальну зброю Україні. Це питання активно обговорюється на міжвідомчому рівні, і поки що всі схиляються до позитивного рішення, заявив у Комітеті Сенату генерал американського військового повітряних сил Пол Сельва. Про яку саме зброю йдеться, він не уточнив. Мовляв, Пентагон разом з європейським командуванням США зараз саме з цим визначаються. Генерал відзначив, що обороноздатність України посилилась, але Київ ще не має достатніх можливостей для протистояння російській агресії.
Завтра до Києва з дводенним візитом прибуде президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він зустрінеться з Петром Порошенком і членами уряду. Проведе низку переговорів щодо співпраці країн. Також на порядку денному ситуація на Донбасі. Білорусь активно допомагає, насамперед надаючи переговорний майданчик для сторін мінського процесу. Другий день триває візит Петра Порошенка до Грузії. Сьогодні він прибув до Дзісі у Цхінвальському регіоні. Там проходить кордон Абхазії, Південної Осетії, майже 10 років окупованих Росією. Президент поспілкувався з людьми, які багато років живуть на підконтрольній Росії території. Дуже важливо, що ми зараз знаходимося тут. І це не є лінія зіткнення. Це навіть не є лінія окупації. Це є прірва. Прірва між минулим і майбутнім. Що ми бачимо з того боку прірви, яку зробила Російська Федерація? Подивіться в очі цих людей. Сльози, гуманітарна катастрофа. Ми бачимо ситуацію, коли люди не мають елементарних прав на медичну допомогу, на школу для своїх дітей, на кошти для існування. І це дає нам ще більшу мотивацію рішуче боротися за відновлення територіальної цілісності Грузії і України. І ми все зробимо для цього. А напередодні Порошенко заявив, в Україні та Грузії спільна проблема деокупації територій. Лідери двох країн домовились про стратегічне партнерство і підписали декларацію, яка, окрім боротьби з зовнішнім агресором, передбачає спільні військові навчання і підготовку до саміту Східного партнерства. Глава уряду сьогодні звітував про роботу свого кабінету. Стверджує, що за перше півріччя 2017-го показники економіки в країні зросли на 2,5%. Також Гройсман анонсував новий закон про приватизацію і запуск електронної акцизної марки. А ще в Україні має запрацювати нова програма цільової підтримки фермерства. Серед пріоритетів уряду – оновлення інфраструктури і ремонт доріг. Там, де ви бачите, ще розбиті дороги, знайте, що ми дійдемо і до кожного куточку України за рахунок децентралізації, за рахунок впровадження комбінованого фінансування або за рахунок державної програми, яку ми формуємо на 2018-2022 рік, але всі дороги в Україні в середньостроковій перспективі будуть відремонтовані. На Рівненщині цієї ночі від вибухів гранат загинуло четверо людей. Перший вибух стався в приватному будинку у селищі Зарічне. Там загинуло троє чоловіків. Як з'ясувала поліція, до місцевого жителя прийшли товариші, і один із них приніс гранату РГД-5. Другий вибух стався в Сарнах у багатоквартирному будинку. Загинув хлопець 20 років. Він перебував під цілодобовим домашнім арештом за грабіж. Його батьки на момент вибуху були в іншій кімнаті і не постраждали. В'ячеслава Аброськіна підвищили і призначили на посаду першого заступника голови Нацполіції України. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Раніше Аброськін очолював управління поліції Донецької області. Від сьогодні керувати донецькими правоохоронцями буде його заступник, полковник Віталій Невгад. Нардеп Поблоківець Михайло Добкін у СІЗО не сяде. Колеги по фракції вже внесли за нього заставу. Йдеться про 50 мільйонів гривень. 30 з них вніс Вадим Новинський і ще 20 – Борис Колесников. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада зняла з Добкіна депутатську недоторканність, а в суботу суд встановив для нього запобіжний захід – арешт на 2 місяці з можливістю застави. Генпрокуратурі з'ясували, що 2008 року Добкін на посаді мера Харкова провернув аферу, незаконно віддав під забудову 78 гектарів землі. Збитки оцінили у 200 мільйонів гривень. Іншому нардепові Бориславу Розенблату суд обрав запобіжний захід у вигляді застави у 7 мільйонів гривень і зобов'язав носити електронний браслет. Сума застави має бути внесена за 5 днів. Розенблата звинувачують у хабарництві і причетності до бурштинових оборудок. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада дала згоду на притягнення нардепа до відповідальності, але не дозволила арешту. Тож навіть якщо він гроші не внесе, затримати його правоохоронці не зможуть.
Під Кропивницьким мисливці на метал розкопали радіоактивний могильник. Уже встигли вивезти вантажівку небезпечного брухту. Куди – досі невідомо. Наші кореспонденти знають деталі цієї історії. Ці поля лише за кілька кілометрів від житлового масиву. Майже 30 років тому тут поховали опромінений цезієм-137 металобрухт з місцевого підприємства. У контейнерах двигуни та дроти. Вони будуть фонити щонайменше ще 300 років. Але минулого тижня сховище розрили екскаваторами. Люди викликали поліцію. Безперечно, що хтось завів їх туди. Не кожен, навіть той, хто має відношення там, до техніки, до таких робіт, знайде цей метал. Він був, я наголошую, на відстані, на глибині 4-5 метрів. Попереджувальних знаків тут немає, хоч радіація місцями перевищує норму в 10 разів. У мерії закликають без паніки, мовляв, якщо не ритися в землі і не торкатися до опромінених предметів, загрози для здоров'я немає. Розносить ми там оті, ми не будемо, тому що це за містом знаходиться. Радіаційний фон самого природного середовища в нормі. Це точкові, я ще раз наголошую, точкові тільки підвищення радіації. За словами очевидців, мисливці за металом встигли вивезти щонайменше одну вантажівку з причепом. Куди – ніхто не знає. У поліції відкрили кримінальне впровадження за статтею «Незаконне заволодіння ґрунтом і завдання шкоди довкіллю». Про крадений радіоактивний метал – ні слова. А чому саме щодо ґрунту? Що стосовно брухту, який був вивезений зі слів одного начальника? На даний час ці відомості не наявні. Тільки після допиту осіб вже буде відомо, який саме в них був мотив. Після цього вже буде прийнято стосовно цього рішення ще, можливо, додаткова кваліфікація. Що робити з розкопаним могильником, у мерії не знають. Повідомляють, що викликали столичних фахівців, вони і вирішать. Але люди не на жарт занепокоєні, адже 40 років тому в Краматорську замурована в стіну житлового будинку ампула з цезієм-137 призвела до смерті 6 людей. Ще 17 стали інвалідами. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Харківщині новий спалах африканської чуми. У селі Федорівка в однієї з тварин ветеринари виявили смертельну недугу. Після огляду місцеве господарство вилучили і знищили понад 30 свиней. Щоб вірус не поширювався, на в'їзді та виїзді з Федорівки встановили 2 карантинних пости. Нагадаю, попередній спалах африканської чуми свиней стався на Харківщині у березні цього року. Для людей ця недуга загрози не становить. У Запоріжжі горить національний заповідник Хортиця. Від початку літа там вже було зо 20 масштабних займань. Чому горить Козацький острів і як з цим борються, розповість Сергій Бордюжа. Хортиця, як і святині, роблять пустелю. Науковці національного заповідника кілька разів на тиждень борються з полум'ям. Востаннє піднімалися за тривогою напередодні. Вот таким образом, при помощи этого примитивного средства пожаротушения, был погашен вчерашний пожар. Такі хлопавки чи не в кожного працівника заповідника. Звичайна палиця з примотаним шлангом. Без неї, каже командир добровільної пожежної бригади заповідника, нікуди. Де не проходить машина, отака хлопушка є найбільш ефективним средством пожаротушення. Від вогню на Хортиці вже понищені десятки гектарів заповідних земель. Також гинуть птахи, особливо пташенята, молоді зайці. От такі, які от молоді, ну якби зайчата. Найчастіше займання виникає через необережне поводження з вогнем, кажуть у заповіднику, але підозрюють, що це можуть бути і навмисні підпали. Але хто це робить? Чи це якісь провокатори, чи це діти, які просто таким чином намагаються бавитись? Після одного з таких випадків на Хортиці ледь не згоріла Козацька Січ. Дивом полум'я не перекинулося на цей дерев'яний історико-культурний комплекс. Тепер спецмашина чергує на острові цілодобово. Это не одна машина, это как бы машина первой помощи. Вот. Если площадя большие, то прибывают дополнительные силы соседних районов. Боротися із пожежами допомагають і поліцейські. У заповіднику також планують встановити камери спостереження та використовувати квадрокоптери, які патрулюватимуть острів з висоти пташиного польоту. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.
Лісові пожежі охопили Каліфорнію. Вогонь загрожує житловим кварталам. В зоні ризику 300 будинків. Понад 800 пожежників намагаються локалізувати займання. На зваді стоїть суха погода і поривчастий вітер. Про жертв і постраждалих поки що інформації немає. Влада оголосила евакуацію людей. Вже котрий день лісові пожежі вирують і в Чорногорії, на кордоні з Хорватією. Вогонь швидко поширюється і загрожує частині курортів на узбережжі. На боротьбу з вогнем Євросоюз відрядив пожежну команду. Відгукнулася на прохання допомогти і Україна. Спрямувала спеціальний літак для гасіння пожеж. Ми працюємо і вдень, і вночі. Ситуація покращується, але важко загасити займання лише силами вогнеборців. Ми сподіваємося, спеціальний літак з України зрештою допоможе нам покінчити з пожежами. А от у Туреччині нищівна повінь. У Стамбулі затопило тисячі будинків, розмило дороги і повалило дерева. Через зруйновані лінії електропередач тисячі людей залишились без електрики. Повінь в країні спричинили тривалі зливи, а на додачу ще й налетів шторм. За прогнозами синоптиків, негода триватиме. Найближчими днями Туреччину поливатимуть дощі. В Аргентині через аномальні морози загинули 7 людей. 2 від переохолодження, решта отруїлися чадним газом, коли намагалися зігрітися пічками. Липень в Аргентині – найхолодніший місяць. Проте цьогоріч там зафіксували небувалі морози. Вони тримаються уже 3-й день поспіль. Ступчики термометрів подекуди опустились до 25 градусів. А західну частину країни ще й замело снігом. Там навіть довелось закрити місцеві аеропорти. Північна Корея не здатна завдати влучного ракетного удару, заявив під час слухань у Сенаті США генерал американської армії Пол Сельва. 4 липня Пхеньян провів успішний запуск міжконтинентальної ракети. В КНДР заявили, начебто ракета здолала понад 900 кілометрів і впала в Японське море. Американські ж фахівці вважають, що відстань була вдвічі меншою. Погоджуюся з тим, що Північна Корея швидко вдосконалює свої міжконтинентальні балістичні ракети. Проте вважаю, що вони не спроможні завдати влучного та успішного удару по Сполучених Штатах. Наші експерти розповіли мені, що в північнокорейців проблеми з націлюванням та контролем польоту ракет. Освіжитись у прохолодному басейні тепер можна в центрі Парижа. Там відкрили перший басейн просто неба. Раніше парижани засмагали тільки на березі Сени, хоча купатися в ній заборонено. Тож оаза посеред мегаполіса для них довгоочікувана радість. У Парижі цими днями плюс 33. Охолодитися можна поблизу води, проте купатися в Сені заборонено ще від 1923-го. Басейн у центрі міста відкрили за наказом мера Ан Ідальго. Вона пояснила, місія була майже нездійсненна. Допомогло те, що Париж здобув право приймати Олімпіаду у 2024 році. Приємно бачити всіх цих дітей радісними. Цікаво стежити, як маленькі парижани плескаються в басейні «Ла Вільєт». Ми здійснили мрію. Погодьтесь, політикам не завжди вдається це зробити. Комунальники відгородили частину Паризького каналу, змонтували плавучі понтони, встановили парасольки, зручні лежаки та зони для переодягання. Малеча з радістю хлюпочеться в басейні. Мені здається, це прекрасно, бо багато людей не можуть поїхати на пляж за місто чи на південь. Найкраще, звісно, дітям. Вони щасливі. Одночасно в басейні можуть перебувати до 300 людей. Не більше 1000 відвідувачів на добу. Тому парижани поспішають сюди від самого ранку. У розпорядженні відпочивальників 2 дитячих басейни. 1,20 метра завглибшки і один для дорослих глибиною 2,20. За порядком стежать рятувальники, а інструктори навчають плавати. Перевага басейну в тому, що тут безпечно. Усі відвідувачі під пильним наглядом рятувальників. Раптом що, ми, інструктори, теж готові прийти на допомогу. Воду перед наповненням резервуарів фільтрують, обробляють хімічно та бактеріологічно. Але і це не допомагає. Люди скаржаться на водорості. Вода не прозора. Зате прохолодна, якраз те, що треба у спеку, кажуть відвідувачі. Водичка приємна. Ми вперше прийшли до басейну «Ла Вільєт». По-моєму, в Парижі більше немає місця, де можна поплавати у відкритій воді. А тут чудово. У планах мерії відкрити ще кілька таких басейнів просто неба. Влада Парижа збирається очистити всю Сену і зробити річку придатною для купання до Олімпіади 2024 року. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».
Саудівській Аравії поліція затримала відому місцеву модель Хулуд. Вона виклала в інтернет відео своєї прогулянки вулицями стародавнього форту у міні-спідниці і короткій футболці. Користувачі буквально вибухнули критикою на адресу дівчини у відвертому одязі. В Саудівській Аравії права жінок дуже обмежені і базуються на патріархальній формі шаріату. Вони мають носити хустки і одяг, який закриває тіло з голови до ніг. Крім того, жінки в країні не мають права кермувати і перебувати в компанії чоловіків за винятком родичів. За відео у міні-спідниці Хулуд загрожує ув'язнення або у кращому випадку чималий штраф. Папір майбутнього створили американські вчені. Винахід такий практичний, що його можна використовувати до 80 разів без переробки. І все завдяки тому, що друкований текст наноситься на папір за допомогою світла і стирається при нагріванні. Вчені сподіваються, що їхні дослідження допоможуть скоротити витрати на папір у США, які сягають 70 мільйонів тонн на рік. Перший у світі автобус, який заправляється мурашиною кислотою, представили в Нідерландах. Група молодих вчених з Ейнховена стверджують, що їхнє пальне дешевше за бензин і практичніше, а головне – екологічно чисте. Хіміки назвали це паливо гідрозин. Його легко і безпечно транспортувати. Автобус на мурашиній кислоті не виділяє шкідливих газів, а тільки воду і вуглекислий газ. Має систему електроприводу, його бак вміщує 300 літрів. І з таким об'ємом пального автобус може проїхати 200 кілометрів. Заночувати з комфортом в аеропорту пропонують у Стокгольмі. Стару диспетчерську вежу спостереження на литовище переробили на готельний номер класу «Люкс». З панорамних шумоізольованих вікон відкривається мальовничий краєвид. Тут можна зблизька стежити, як злітають чи сідають пасажирські лайнери. Номер світлий і просторий, а ще жодних сусідів. Здавати апартаменти постійно поки що не наважуються, а все-таки литовище об'єкт режимний. Йогу зі свійськими тваринами практикують у передмісті Вашингтона. Любителі асан тренуються на килимках поблизу ферми у компанії «Кіз». Інструктор, яка придумала такі практики, вважає, що вони роблять його ще ефективнішою. Загалом участь у першому сеансі козиної йоги взяли 200 людей. Усі підтвердили, що товариство рогатих заспокоює і допомагає медитаціям. Британець Вільям Річес оголосив свій будинок незалежною республікою на знак протесту проти Брекзиту. В окрузі, де живе Річес, усі підтримали вихід Британії з ЄС. Натомість професор університету із цим категорично не згоден. Свій будинок він оголосив республікою Мідлвоч, а її президентом обрав свою дружину. Кухню назвав місцем правління. Усім, хто хоче завітати до Річеса в гості, він пропонує оформити візу лише за 50 фунтів. Мадонна через суд скасувала аукціон, на який потрапили її особисті речі. З молотками, пітилот з білизною, фотографіями і листами, де, зокрема, репер і колишній бойфренд Тупак Шакур пояснює причину розриву з поп-співачкою. Загалом на торги виставляли до 20 предметів, які, за словами Мадонни, у неї вкрала колишня подружка Дарлін Луц. Дотепер співачка навіть не підозрювала, що її особисті речі поцупили з будинку. За кілька годин до відкриття торгів суд району Манхеттен таки скасував аукціон, який був запланований на сьогодні. Сьогодні ж незмінно о 17:40 наступний випуск новин на Інтері чекатиме на вас у цій студії. Гарного дня!